Цього року український форум інтернет-діячів «iForum» пройде вже вчетверте. На ньому будуть представлені 4 напрямки – інтернет-бізнес, інтернет-реклама, інтернет-технології та соціальні медіа. Конференція «Гроші для бізнесу. Бізнес для грошей» присвячена джерелам залучення капіталу в бізнес для підвищення його капіталізації та подальшого розвитку. Квітня міжнародна бізнес-школа «Нікленд» за підтримки Міжнародної фінансової корпорації проводить круглий стіл на тему «Українські бізнес-тренди. Регіони, галузі, товари». Тренінг «Лідер продажів. Розвиток 7 ключових навиків менеджера з продажів» пройде у Києві 20 квітня. У рамках європейської частини прощального туру «Епітаф» монстри світового хеві-метал, легендарна британська п'ятірка «Judas Priest» відвідають Україну з єдиним концертом 16 квітня. Постанова Леся Подерев'янського «Сни Василіси Єгорівни» заснована на сюжетах «Василіса Єгорівна та мужички», «5 хвилин на роздуми», «Король літер» та інших. Двадцятого квітня у Києві відбудеться виступ гурту «Бі-2». Музиканти зіграють великий концерт, на якому представлять київській публіці пісні зі свого нового студійного альбому. Матч «Динамо-Ворскла» – це передостання гра команди «Динамо» на НСК «Олімпійський» у цьому сезоні чемпіонату України.